Доброго дня, 13.30 на каналі Суспільного мовника «ЄО Поділля», випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Півтисячі тест-систем для дослідження хворих на грип є в Хмельницькому обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. Про це Суспільному розповів заступник директора закладу Микола Коломієць. За його словами, до лабораторного центру відправляють на дослідження тільки важко хворих з підозрою на грип. Загалом на Хмельниччині тест-систем на визначення коронавірусу немає, та на такі очікують з Києва. Особисто на Хмельниччину тест-системи таки не закуповуються. По останній інформації Міністерства охорони здоров'я відомо про те, що українського виробника тест-системи вже використовувались в Нових Санжарах для дослідження людей, які прибули з Китаю. Наші співробітники, фахівці вірусологічної лабораторії, лікар-епідеміолог сьогодні знаходиться в Києві на навчанні. По останній інформації Центру громадського здоров'я, що такі тест-системи українського виробника будуть роздаватися по областям. Такі системи на дослідження COVID-19 буде закуповувати Міністерство охорони здоров'я і розподіляти згідно рознарядки по областям. На сьогодні ми маємо системи на дослідження грипу А і Б, а також респіраторних інфекцій. Підземний розважальний комплекс на вулиці Соборній у Кам'янці-Подільському не будуватимуть. Заступник міського голови Сергій Бабій розповів, рішення будувати комплекс відмінили. Натомість вирішили перетворити Соборну на пішохідну вулицю. Концепцію цього проєкту й почали обговорювати на депутатському клубі, куди запросили і містян. Підземного розважального комплексу на вулиці Соборній Кам'янця-Подільського не будуватимуть. Проти будівництва виступала кам'янчанка Валентина. А його нащо це? Ідея перетворити Соборну на пішохідну вулицю кам'янчанці подобається. Так, звісно, так треба зробити. А що ж? Із Соборної планують прибрати всі тимчасові споруди та облаштувати зони відпочинку. Ну, оцих футлярків то точно не треба, якихось таких. Мені кажуть, тут має бути красиво, от як, ну, магазини, звісно, такі, от, то, да. Має бути гарно, особливо тротуари мають бути гарні. Соборна – центральна вулиця Кам'янця-Подільського. Її довжина майже 400 метрів, завширшки – вулиця 28 метрів, площа – 10 тисяч квадратних метрів, яку планують вимостити плиткою, зміксованою з теперішньою бруківкою. Один квадратний метр такої плитки коштує 826 гривень. Весь проєкт вартуватиме 8 мільйонів гривень, розповів заступник міського голови Сергій Бабій. Це буде плитка, ну, з посиленими вимогами. Ми проведемо великий всеукраїнський тендер, також поряд із плиткою. Буде використана і бруківка стара, та, яка є сьогодні. Концепцію реконструкції вулиці Сергій Бабій презентував на депутатському клубі, куди запросили для обговорення проєкту і громадськість міста. Директорка благодійного фонду «Кам'янчанин» Вероніка Терехівська вважає проєкт надто дорогим і недоцільним. Каже, фонд організовує для малозабезпечених безкоштовні обіди і краще б гроші витратили на потреби нужденних чи побудували дитячий басейн. Це може бути не 8-20, тому що багато чого там не враховано. І мені за це болить, тому що в нас люди голодують, а ми витрачаємо 8 мільйонів на плитку. Керуюча створеним комітетом вулиці Соборної, Людмила Шульга пропонує вимостити вулицю гранітною плиткою. На її думку, вона довговічніша і естетичніша. Ось така плитка коштує в районі від 230 до 300 гривень квадратний метр, ну, а гранітна плитка коштує в районі 250-300 гривень. Сергій Бабій каже, плитка витривала, таку вже використовували і переконалися в її якості. Ми зробили колись дорогу із плитки, вже пройшов 12 рік, ще нічого не робили. Депутат Валерій Гордійчук каже, в місті спочатку слід замінити підземні комунікації, а тоді братися за реалізацію проєкту. Ця ваша затія, оце почати, то це ми будемо голі і босі. Місто все перекопане. В цьому році воно буде ще більше перекопане. Якщо ми не поміняємо труби, то гріш ціна в базарний день цьому проєкту. Головний архітектор Кам'янця-Подільського Ігор Пиріжок розповів, Соборна має бути пішохідною, бо де-юре вона такою і є. Вулиця пішохідна затверджена і передбачена нашим діючим генеральним планом. За його словами, на Соборній планують висадити платанову алею, встановити енергощадні ліхтарі та влаштувати зони відпочинку. До 1 квітня мають виготовити проєктно-кошторисну документацію, до 20 квітня перевірити все. І коли архітектурно-будівельна рада проєкт схвалить, а громадськість підтримує, 1 липня розпочнуть реконструкцію Соборної. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, 8 серпня минулого року в Кам'янці розпочали підготовку до будівництва підземного розважального комплексу на вулиці Соборній. За місяць з ініціативи місцевих громадських діячів відбулися перші громадські слухання проти зведення підземної новобудови.
Зі слів заступника міського голови Сергія Бабія, з підприємцем, який мав намір будувати підземний комплекс, угоду про суборенду в цьому році не продовжують. 16 учнів дитячого будинку Хмельницької обласної ради сьогодні матимуть безкоштовне заняття з плавання в басейні Хмельницького спортивно-культурного центру «Плоскирів». Працівниця центру Ольга Шевцова розповіла, з дітьми працюватиме тренер, на них чекає спортивно-розважальна програма. Розпочнеться заняття о 14-й годині в комплексі на вулиці Зарічанській, 1Ж. Наш випуск на цьому завершено. Наостанок я нагадую, що всі наші випуски ви знайдете в мережі YouTube і можете переглядати їх в зручний для вас час. Там, а також на нашій сторінці у Facebook та на нашому сайті ви знайдете всі наші коментарі та репортажі. До зустрічі!